Підходьте, хто не зареєструвався, чекаємо. Що тут буде відбуватися і чому ви вирішили брати участь в цьому заході? Ми дізналися в Фейсбуці, в інтернеті, і вирішили перший раз, ми всі з приватного підприємства «Дельвіка», вирішили з колегами долучитися до спорту, до здорового способу життя. Перший, не знаю, чи довідомо, казали, що вроді би готові, що будуть. Діти хочуть, мусимо брати. Здоров'я. Велоспорт завжди здоров'я. Мій рекорд денної відстані 130 кілометрів, її 80. Вам відомо вже, яка це дорогість? 13-15. То це для вас як? Легка прогулянка. Це буде заїзд дружній, командний, коли всі їдуть з патріотичним таким налаштуванням, з любов'ю до Бандерштату і своєї країни. І просто хочемо показати цю масу велосипедистів, здорових, молодих людей. Починаючи від навіть маленьких, я бачу, ось декілька діток приїхало, що наскільки це класно вести такий здоровий спосіб життя. Акція присвячена Бандерштату. Бандерштат – це є фестиваль не тільки музичний, культурний, а й спортивний. І на ньому будуть відбуватися дуже багато спортивних заходів, близько 20. А це один захід такий до Бандерштату, так як ми на Бандерштат всіх не помістимо цих велосипедистів, ми робимо його по місту Луцьку. Хочемо показати, що в Луцьку багато велосипедистів, що вони також є учасниками дорожнього руху, щоб водії на них звертали увагу. І також, що велосипед – це екологічний вид транспорту і дуже корисний для здоров'я. Оголошення. Після того, як